для суперзірки світового боксу Василя Ломаченко день спарінгу не залишив ніякого сумніву у виконанні конкретного завдання – максимальне спеціальне фізичне навантаження в умовах вільного бою. Для цього три раунди Василь у високому темпі спиняв партнера важчого на три вагові категорії, що давалося, як потрібно, достатньо складно, а значить завдання виправдовувало себе. В боксерській практиці тренуванця дисципліна відома. Вона корисна і для важчого боксера з метою інтенсивного прискорення всіх функцій бійцівського організму та прийняття блискавичних рішень. Важкі тренувальні рукавички, ваговий тиск партнера, відсутність будь-яких послаблень і результат досягнутий.